складна розмова про так звані гарантії безпеки. У Женеві другий раунд переговорів США з Росією. Зачистки після тижневого неспокою. МВС Казахстану повідомляє про 8 тисяч затриманих. Наймасштабніша пожежа за останні 30 років. У Нью-Йорку у вогні загинули зо два десятки людей. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Сьогодні у Брюсселі відбудеться засідання комісії Україна-НАТО, а в Женеві розпочався другий раунд переговорів між США та Росією. Дипломати говоритимуть про напруження на українсько-російському кордоні. Напередодні між ними відбулася попередня зустріч. Від Вашингтона до Швейцарії прибула перший заступник держсекретаря Венді Шерман, а від Москви заступник міністра закордонних справ Сергій Рябков. Не визначилися з порядком денних основних перемов, які розпочнуться сьогодні. У Держдепартаменті заявили, дискутуватимуть щодо двосторонніх відносин, безпеку Європи без європейських партнерів. Сполучені Штати обговорювати не планують. Мовляв, цю тему РФ зможе порушити на першій за 2,5 роки Раді НАТО-Росія, яка запланована в середу у Брюсселі. Водночас у Вашингтоні не чекають на прорив у стосунках із Москвою саме цього тижня. Про це напередодні в інтерв'ю CNN наголосив держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. На його думку, це просто неможливо в умовах, коли, цитую, Росія приставила пістолет до голови України. Протягом останнього десятиліття Росія неодноразово вчиняла акти агресії проти сусідів Грузії, Молдови, України у 2014 році. І загроза щодо останньої поновилася знов. Є два способи врегулювання українського питання або через діалог і дипломатію, аби врегулювати наші розбіжності та уникнути конфронтації або шляхом конфлікту та серйозних наслідків для Росії. Один український військовий поранений на сході. За останню добу ворог двічі порушував режим тиші, зокрема, із застосуванням забороненого озброєння. У бік Попасної та Катеринівки противник бив із важких мінометів, гранатометів, ракетних комплексів та великокаліберних кулеметів. Українські бійці відкривали вогонь у відповідь і так змусили противника припинити обстріли. І вже сьогодні зранку поблизу Пісків ворог накрив наші позиції зі станкових, протитанкових гранатометів та стрілецької зброї. 33 українці змогли повернутися додому з Казахстану. Вони прилетіли цієї ночі до аеропорту Бориспіль двома пасажирськими лайнерами з Нур-Султаном. Тамтешнє летовище після кількаденної паузи відновило роботу. Нагадаю, через захоплення мітингарями аеропортів у Казахстані були скасовані усі рейси, не літали туди і світові авіакомпанії. Через це сотні іноземців застрягли в Україні. Сьогодні до України мають прибути ще кілька бортів із Алматы. Про повне відновлення порядку в Казахстані заявив сьогодні президент Касым-Жомарт Токаєв. За його словами, спроба державного перевороту придушено. В Україні триває антитерористична операція. Детальніше розкаже Марина Біленька. Напередодні цього хлопця підозрювали у тероризмі та сьогодні відпустили. Кадри, на яких він зізнається, що за $200 приїхав протестувати з Киргизстану до Казахстану, поширили місцеві ЗМІ. Оскільки я безробітний в Киргизстані, я согласился, они купили мне билет 2 числа, я прилетел в Алмату. Коли ролик потрапив у соцмережі, користувачі впізнали у терористі відомого киргизького джазмена Вікрама Рузахунова. Його родичі заявили, хлопець поїхав до сусідньої країни на гастролі ще 2 січня. Відтоді втратили з ним зв'язок. Киргизстан направив Казахстану ноту протесту. Врешті артиста звільнили, а відео його допиту казахські ЗМІ видалили звідусіль. В Киргизстані чекають на повернення Вікрама. Мін'юз доручив Генпрокуратурі розслідувати тортури щодо виконавця. Ми своїх граждан, які попадають в якісь біди в зарубіжних країнах, не оставили. Зачистки після тижневого неспокою в Казахстані тривають. Тамтешній МВС повідомляє про майже 8 тисяч затриманих. У Комітеті нацбезпеки кажуть, нейтралізували усі осередки терористичних загроз, а всі захоплені адміністративні об'єкти звільнили.
Сьогодні у Казахстані день жалоби. У пам'ять про загиблих на урядових будівлях в Нур-Султані приспущені прапори. Напередодні місцеві ЗМІ з посиланням на МОЗ повідомили про 164 жертви протестів. Та у відомстві заявили, такої інформації не надавали. А останні дані МВС свідчать про 44 загиблих, серед них є і троє дітей. Незалежної оцінки кількості вбитих немає. Та очевидці стверджують, їх набагато більше, ніж зізнається влада. Намірено стріляли цю машину іменно. Видів, в машині тільки діти були. Чотири дітей було. Один твій нічого не задів, але троїм попало. Одну я вже потеряв. Саму нашу дочку. Про події минулого тижня жителям Алматы нагадує не лише безлад на вулицях. Люди скаржаться на нестачу усього і за хмарні ціни. Збитки від протестів влада Казахстану оцінює щонайменше у 200 мільйонів доларів. Воровали все, то, что под руку попадается, вот, в обувь, одежды, вот, косметика там, разгромили банкоматы, вот, вытащили деньги, технику. Ну, все то, что не могли внести, просто сломали. Хоч ситуація в країні стабілізувалася, літаки з бійцями і важкою технікою продовжують один за одним сідати на летовища Казахстану. Лідери шести країн-союзників Організації договору про колективну безпеку зібралися на позачерговий онлайн-саміт. Обговорили ситуацію в країні. Деструктивними силами неоднократно предпринимались попытки расшатать стабильность, учинить безпорядки. Шло некое тестирование государства на предмет его стабильности и прочности. С уверенностью говорю о прямом участии террористов, в том числе зарубежных боевиков, в агрессии против Казахстана. Зустріч ініціював президент Касим Жомарт Токаєв. Анонсував кадрові перестановки і вимагає від спеціальної комісії з'ясувати, як мирні демонстрації так швидко переросли у заколоти, насилля і вандалізм. Та чи причетні до цього правоохоронці? На тлі таких заяв укоротив собі віку очільник поліції Жамбильської області. Як повідомляють місцеві ЗМІ, після протестів проти генерала порушили кримінальну справу, йому загрожував трибунал. А в Нур-Султані знайшли мертвим полковника Комітету нацбезпеки країни Азамата Ібраєва. Він упав з висоти, заявили у відомстві. Марина Біленька, новини, телеканал Інтер. Наймасштабніше за останні 30 років пожежа сталася у Нью-Йорку. У районі Бронз горів багатоквартирний будинок. Понад 200 рятувальників не могли приборкати полум'я впродовж кількох годин. Коли це нарешті вдалося і пожежники зайшли в будівлю, загиблих знаходили чи не на кожному поверсі. Їх щонайменше 19. Половина дітей, ще 60 мешканців зазнали опіків або отруїлися чадним газом. За попередніми даними, спалахнули через несправність обігрівача. Люди лишили відкритими двері квартири, звідки все почалося. Отож, дим і вогонь швидко поширилися на інші поверхи. Спустошена. Я живу в цьому будинку 16 років і ніколи не доводилося ставати свідком такої трагедії. Сусіди мені наче сім'я, і бачити, як їхні тіла забирає швидка, не маю слів, щоб описати свій біль. До 10 зросла кількість жертв валу у бразильському каньйоні. Ще зо 30 людей постраждали. Трагедія сталася у суботу. Момент, коли скеля відколюється і летить просто на човни з туристами, зафільмували очевидці. Від удару здійнялася висока хвиля. Деякі пасажири не втрималися і впали в воду. Понад добу рятувальники шукали постраждалих і підіймали тіла загиблих. Наразі встановлюють їхні імена. Місцева влада припускає, до обвалу призвели рясні зливи. Семеро людей постраждали в аварії на Львівщині біля села Новий Став. Водій не впорався з автівкою на слизькій дорозі, вилетів на зустрічну смугу і протаранив рейсовий автобус. Від удару машину добряче понівечило. Кермувальник та двох пасажирів легковика, жінку і дитину, довелося вивільняти рятувальникам. Усіх трьох доправили до лікарні. Допомога медиків також знадобилася водієві автобуса та трьом його пасажирам. На момент аварії у салоні громадського транспорту було 8 людей. Рятувальники за допомогою гідравлічного спорядження деблокували потерпілих. Також на задньому сидінні легкового автомобіля знаходився 9-річний хлопчик, який внаслідок події, за інформацією вже медиків, отримав легкі забійні травми та перебував в стані шоку. Обставини та причини події з'ясовують правоохоронні органи.
Мігранти з Близького Сходу знову штурмують польські кордони з території Білорусі. Цими вихідними, прориваючись на територію ЄС, вони ж бурляли не лише каміння, а й шумові гранати. В результаті працівниця польської прикордонслужби зазнала поранення в голову. Жінку доправили до лікарні. Затримані 33 порушники. Авіабомбу часів Другої світової війни знайшли на Запоріжжі. У місті Василівка мешканці приватного будинку помітили підозрілий предмет у саду, де викорчовували старі дерева. Коли зрозуміли, що це, злякалися, викликали надзвичайників, піротехніки дістали бомбу з землі, вивезли на полігон і там підірвали. Фахівці піротехніки знешкодили виявлений ВНП в спеціально відведеному місці з дотриманням техніки безпеки. Також рятувальники додатково обстежили місце небезпечної знахідки. Загроза місцевим мешканцям ліквідована. Для охорони місця події було задіяні співробітники поліції. Погода в Україні цими днями показує примхливий характер. На Рівненщині метезові рюха, у Дніпрі страшна ожеледиця, а столицю напередодні весь день засипало снігом. Наші кореспонденти розкажуть більше. Засніжило, столицю увесь день засипає рясним снігом. Аби не було заторів, зранку вантажівкам заборонили в'їзд у місто, а на вулиці Києва вивели 140 одиниць спецтехніки. Усю ніч замітало й Рівненщину. Для місцевих жителів сніг довгожданий, тож від ранку взялися ліпити сніговики та грати в сніжки. Та якщо людям така погода в радість, то комунальникам та шляховикам довелося попрацювати. Щойно почалася завірюха, на дороги виїхали спецмашини. Залучили навіть важку інженерну техніку та автогрейдери. Ситуація, власне, лишається складною, але наразі контрольованою. Якихось ускладнень у Русі на автомобільних дорогах державного значення в межах Рівненської області поки що немає. Уже по обіді після потужних хуртовин у місті відлига. Та синоптики попереджають, температура падатиме, а дороги скоє ожеледиться. А от в Дніпрі вулиці перетворилися на суцільну ковзанку. На магістралях автівки не їхали, а котилися. Найтяжче було громадському транспорту. Підйоми вгору долали не усі. Автобус двигався по вулиці Січових Стрільців. Водитель не справился с управлением на скользкой дороге, его занесло и развернуло на 90 градусов. В происшествии никто не пострадал. Хто виїхав вранці, застряг у заторах через численні аварії. Непереливки було і пішоходам, бо тротуар був наче скло. Ну, скользко. Скользко, да. Ну, именно у нас в городке было как бы гололед, а дороги, траси були нормальні. Ну, во дворах, да, так, а в центрі посипано було так. Містами нормально було. Подскальзувались? Ну, було. Уже по обіді ситуація поліпшилася. На вулиці виїхала спецтехніка посипати автошляхи та тротуари. Утім, комунальники містян попереджають, без нагальної потреби з дому не виходити і не виїжджати. Анна Каменєва, Сніжана Сидорук, Олена Менделюк, Микола Василюк, Роман Івашинов, телеканал «Інтер». В Україні за добу майже 2000 нових випадків ковіду. Ушпиталили понад 1000 хворих, одужали 3,5 тисячі. 86 людей не змогли здолати недугу. Загалом від початку пандемії від коронавірусу померли 97 тисяч українців, а за період проведення вакцинальної кампанії щеплення зробили майже 14 мільйонів громадян. Понад 20 тисяч вже отримали бустерну дозу. В Індії посилюють карантин через поширення омікрону. Від сьогодні у штаті Махараштра не працюватимуть басейни та спортивні зали. Раніше там закрили школи та університети, перукарні та салони краси мають бути заповнені наполовину. І вхід туди лише для вакцинованих. У сусідньому штаті Гуджарат продовжили комендантську годину. Я підтримую рішення уряду. Нам слід протидіяти стрімкому поширенню нових ковід-мутацій. Ми зможемо і надалі вести бізнес, якщо залишимося живими. Запровадженням комендантської години пандемію не подолати. Людям потрібно працювати і заробляти гроші, щоб прогодувати себе та родину. У Брюсселі відбулися велелюдні мітинги через карантинні обмеження. Тисячі протестувальників пройшли центром міста. Вони обурені запровадженням ковідних перепусток, які вимагають у громадських місцях. Їх видають за наявності довідки про вакцинацію або негативного тесту. Мітингарі вважаються порушенням своїх прав. Люди тримали в руках плакати «Вільна зона» та «Ні медичному апартеїду».
Ми стали на шлях диктатури. Так, це пояснюють начебто турботою про здоров'я населення, але насправді це обмежує мою свободу. Ці ковідні перепустки не тільки розділяють суспільство, а й немає під собою жодного наукового підґрунтя. Бо ми бачимо, що омікрон вбиває в 10 або навіть в 100 разів менше, аніж звичайний грип. Я не хочу, щоб мої діти жили в такому суспільстві. Нову мутацію коронавірусу виявили на Кіпрі – Дельта-Крон. Це гібрид штаму Дельта та Омікрону, кажуть тамтешні науковці. Новий різновид ковіду вже виявили у 25 хворих. 11 з них ушпитали, решта лікуються амбулаторно. Медики вважають, що саме сполука Дельти з Омікроном стане домінантною. А які можуть бути ускладнення та чим новий штам небезпечніший, лікарі пообіцяли відповісти вже наступного тижня. Вас не взяли на роботу через зовнішність, відмовили у працевлаштуванні, бо ви чоловік, а шукали жінку. Віднині це порушення закону. А якщо в оголошенні будуть вказані такі критерії, на власника компанії чекатиме штраф. Адже роботодавці мають цікавитися лише професійними навичками. Та як чинити, якщо він цього не знає, розкаже Василь Богайчик. Тетяна – мати-одиночка. Її доньці вже 12. А раніше влаштуватися для жінки на роботу було справжньою проблемою. Щойно кадровики дізнавалися про сімейний стан та маленьку дитину, одразу відмовляли. На деяких інтерв'ю, коли я приходила, вони відразу казали, якби в тебе в резюме, у вас в резюме було вказано, що у вас є дитина, тому би вас на інтерв'ю навіть би не запросили. Коли шукала роботу, каже жінка, стикалася з різними видами дискримінації. Якось, зізнається, взагалі натрапила на жахливу пропозицію. Мені відверто розказали, що, ну дивіться, ми шукаємо помічника нашому директору, і, ну як би вам так сказати, він дуже напружено працює, і іноді він може, ну, захотіти розважитися, і може вам запропонувати, ну якісь там розваги, але це ж, ну, це ви якби, якщо вам ок, то добре, якщо там, ну, типу, не ображайтеся і не дивуйтеся. Ну, звісно, що я туди теж не пішла. Та віднині сімейний стан, вік, стать, раса і колір шкіри під табу. Відтепер схожі оголошення вважаються дискримінацією. Якщо побачили такі, сміливо подавайте скаргу до Державного управління праці. Відповідні зміни до закону про рекламу набули чинності напередодні, а підписав документ президент ще торік у вересні. Утім, Трудовий кодекс забороняв схожі оголошення ще з 96-го року, але за це просто не карали, пояснюють експерти. В законе нет таких четких критерий, которые бы ограничивали бы права работодателей, но и в то же время доказать, что тот или иной работодатель нарушил нормы этого закона, невозможно. Ну, посмотрим, время покажет, только лишь там, к концу этого года, 2022 года, или там, в будущем году, можно будет понять, насколько этот закон был полезный. Скаргу перевірятиме Держпраця. Якщо вину роботодавця доведуть, він має сплатити штраф протягом 2 тижнів. Якщо ж проігнорує, гроші стягнуть через суд. Історія Тетяни з пошуком праці закінчилася гепі-ендом. І тоді він мені сказав, консул, you change my mind. Ти в цей момент абсолютно поміняла мій погляд на те, як відноситися до матерів, для молодих жінок, які самі виховують дітей. Тому що для мене це було абсолютно ні-ні-ні, ні в якому разі. І каже, і я тоді подумав, а певно, може, тобі треба дати шанс. Я в цьому місці пропрацювала 7 років. За даними Держстату, трудова нерівність в Україні існує. Жінкам, наприклад, платять на 18% менше, ніж чоловікам. Менше їх і на керівних посадах – лише 23%. Решта всі – чоловіки. Василь Богайчик, Павло Лисенко, телеканал «Інтер». Загублене під час евакуації Кабула немовля повернули родині. У серпні батьки передали 2-місячного Сохаїла американському солдату через паркан аеропорту. Воліли захистити дитину, яку могли задушити у натовпі. Та коли подружжя прорвалося до литовища, сина ніде не знайшли. Душа полетіли без нього. Виявляється, дитину на підлозі аеропорту знайшов кабульський таксист, забрав малюка додому і вирішив виховати як рідного. Півроку Сохаїла шукали і батьки у США, і родичі в Афганістані, допомогли соцмережі. Хлопчика вже передали дідусеві, а невдовзі він полетить до мами і тата.
Незвичний подарунок до Різдва влаштували надзвичайники для маленької Кіри з Енергодара. До новорічної ялинки її привезли на пожежній машині. А на площі чекали всі, хто останній час щиро вболівав за здоров'я дівчинки. Бо півроку тому саме завдяки літаку санавіації дитині врятували життя. Про історію зі щасливим кінцем розкаже Інна Гугой. До головної новорічної ялинки в Енергодарі трирічна Кіра їде на пожежній машині. На площі дитину чекають її друзі – запорізькі рятувальники. До Різдва дівчинці вони підготували подарунки. Від розмаїття пакунків з іграшками Кіра навіть розгубилася. Не знає, що й обрати. Віддячує дорослим віршиком. Дід Мороз такий хороший. Нічого, що старенький. Він всім подарки приносить і большим, і маленьким. Це тепер Кіра усміхнена та щаслива. А понад півроку тому її життя трималося на волосині. Із тяжким ураженням легень дівчинка потрапила до дитячої лікарні. Звідти її літаком ДСНС транспортували до київського Охматдиту. Тоді малеча вже самостійно не дихала, а час на порятунок ішов на хвилини. Терміново під'єднали під всі апарати в літаку і відправили до Києва. На щастя, ми встигли. Для МВС України пріоритетне завдання і напрямок розвитку – це аеромобільна евакуація. Є літаки, є гелікоптери, є приклади не лише в Запорізькій області. На лікуванні Кіра пробула півтора місяця, з них два тижні в медикаментозній комі. Мамі Тетяні й досі важко говорити про те, що довелось пережити. Проте тепер вона зі сльозами на очах дякує всім, хто був тоді поруч і зголосився допомогти. Я вообще очень-очень сильно благодарна. Я просто думала, что нету, ну как, я была разочарована в людях, не верила, что есть люди. Но в связи с этой ситуацией, когда все сплоченно схватились, рука об руку поднялись, и дай Бог, чтобы всем так помогали, как моему ребенку. Попереду в Кіри черговий візит до Києва на планове обстеження. І дівчинка вже визначилася з майбутньою професією. Каже, коли виросте, стане лікарем. Я могу. Да, я уже передала, как смогла. Лечить всех. Говорит, я буду врачом, она лечит нас всех, ставит всем катетеры, это у нее запомнилось. А вдома на Кіру чекав ще один сюрприз. Рятувальники з батьками облаштували дитячу кімнату новими меблями. Інна Гогой, Ігор Воробій, телеканал Інтер, Запорізька область. Суперфан Олімпіади живе в Китаї. Чоловік понад 10 років збирає колекцію сувенірів, пов'язаних з Олімпійськими іграми. Скільки вже має та з чого все починалося, розкаже Катерина Кравець. Численні олімпійські талісмани, прапори, м'які іграшки та одяг. У пекінській оселі 35-річного Джана Венкуана ними заставлено усе. Олімпійську лихоманку чоловік підхопив 2000 року, коли студентом спостерігав за змаганнями у Сіднеї. А збирати колекцію почав 2008-го, коли став волонтером на Олімпійських іграх у Пекіні. Я побачив, скільки золотих медалей виграла китайська збірна, і це мене дуже надихнуло. Коли був волонтером, нам видавали жетони, щоб ми могли обміняти їх на їжу та напої. Але я відмовлявся, бо хотів зберегти їх для колекції. Китайський мегафан щодня прочісує eBay у пошуку нових експонатів. Наразі він власник майже 5000 олімпійських сувенірів. Найдорожчий – смолоскип для олімпійського вогню у Солт-Лейк-Сіті 2002 року – придбав майже за 2000 доларів. А на всю колекцію китаєць вже витратив близько півмільйона юанів. Це понад 60 тисяч доларів. Зазвичай у колекції щось одне, приміром, бейджики. Але мені подобається уся олімпійська тематика. Я збираю олімпійські факели, талісмани ігор, транспаранти, іграшки, книжки, музику, квитки на змагання, весь дизайн Олімпіади. Китай щодня веде зворотний відлік до початку Олімпійських ігор у Пекіні, що стартує 4 лютого. А також уже мріє придбати сувеніри з наступної Олімпіади, яка відбудеться у Парижі 2024 року. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер. У Токіо влаштували традиційне крижане купання. Такий ритуал очищення на початку нового року в одному зі столичних храмів проводять вже 70 років. Під час церемонії віряни моляться про міцне здоров'я в прийдешньому році, тому занурюються у спеціальний басейн з крижаною брилою посередині. Найстарші учасниці дійства – 74 роки.
Щойно ви виконали цей ритуал, як він стає вашою звичкою. Тепер без нього і Новий рік не Новий рік. Принаймні для мене. Це започаткував попередній священик. Сподіваюся, що це допоможе зміцнити тіло і дух тих, хто приходить до храму. Останні два роки ми молимося, щоб пандемія якомога швидше закінчилася. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка. До зустрічі на інтері.